Дякую, Кириле, і я також хочу запропонувати нашим глядачам подивитися, як же відзначають 14 лютого в інших країнах світу. Ефір нас вийшов дуже емоційно насичений, час відпочити і відправитися у подорож до найромантичнішого міста. Найромантичнішим містом у світі вважають Париж. Хоча він не бачив стільки весіль, скільки Лас-Вегас. Це місто – суцільне свято, нескінченне, ще підстерігає туристів на кожному кроці. Коли ви прилітаєте до Лас-Вегасу, перше, що ви бачите в аеропорту – це гральні автомати. Коли приїжджаєте до готелю, перше, що ви бачите – гральні автомати, а вже потім – гральні автомати і лише десь там, вдалеку, майорить ресепшн. В номерах у міні-барі немає нічого, навіть пляшечки мінеральної води. За нею треба спуститися у лобі, де перше, що ви побачите... Везде автомати, автомати, автомати. Навіть за барною стойкою стоять автомати. До речі, номери в готелі коштують десь приблизно 20-30 доларів за ніч. Але не 14 лютого. Власне, в той день, коли ми приїхали. Вартість номерів в день усіх закоханих зростає втричі. За ніч це буде 100 доларів в середньому. Мабуть, це також спонукає одружуватися. Що ж дарма витрачати такі гроші? Треба на згадку якийсь сувенір. Ну, хоча б обручки. Весіль у цей день ми бачили безліч. Різні національності, вік, колір шкіри. Одружувалися всі. Наче весь світ перетворився на одну велику весільну каплицю. До речі, каплиці тут у Вегасі майже на кожному кроці і в кожному готелі. Ми з чоловіком також не змогли пройти повз цей весільний флешмоб. Сфотографувалися у фоті я та у метелику чоловік на фоні знаку «Ласкаво просимо у Вегас». Спочатку ми виставили, звісно, чергу, довгенько стояли. Але коли люди в черзі побачили мою фату, вітань було стільки, неначе на весільну фотосесію, до нас з'їхалися усі родичі і родичі родичів. І тут прийшла несподівана для Вегасу думка. Якщо ми ризикнули вести усю чергу в оману відносно нашого весілля, треба ризикнути і зіграти в казино. Ми попросили вдачі, розкинули карти, виграли 50 доларів, вирішили на цьому зупинитися і перейти до шоу-програми нашого підставного весілля. З нашого готелю «Екскалібур», який розташований на початку головної вулиці Стріпу і нагадує Англію часів короля Артура, ми пробилися крізь усі гральні автомати і потрапили до готелю «Луксор». Якби не неонові вивіски та кав'ярні «Старбакс», можна було б сказати, що ми перемістилися у часі і опинилися у давньому Єгипті. В готелі «Луксор» знаходиться один з найцікавіших музеїв, присвячених «Титаніку», де зберігається найбільший фрагмент, піднятий з дна. Квиток коштує 45 доларів. На вході його одразу обмінюють на копію справжнього квитка на «Титанік», де вписане ім'я та прізвище людини, що справді подорожувала горизвісним лайнером. Відвідувачі зможуть на власні очі побачити усі визначні місця корабля і навіть дізнатися, яка доля спіткала пасажира, квиток якого ви отримали на початку екскурсії. Казіно «Нью-Йорк» дозволили не тільки прогулятися майже справжніми вуличками Великого Яблука, а й пафосно сфотографуватися на фоні Бруклінського мосту. Мост є сюди, Бруклінський. У день всіх закоханих неможливо не відвідати Париж. І нам це вдалося, адже Вегас дуже зручне місто. Тут Бруклінський міст знаходиться в 50 метрах від Ейфелевої вежі, де розмістилося ще одне казіно. Готель «Беладжо», казино якого грабували всі друзі Денні Оушена, несподівано перемістила нас у Китай. Бачиш, Танечка, в цей раз зроблено в китайському стилі все «Беладжо». Скажи какую-нибудь фокку. Лягушка прыгнула в пруд.
Насолодившись квітами і подарувавши усім присутнім англомовним туристам китайське хоко російською мовою, ми пішки відправилися до Венеції. Навіть незважаючи на те, що до готелю Венеція ми дійшли вже ввечері, всередині панував безхмарний спекотний полудень, який створювало штучне небо над головою. Ще одна хитрість володарів казино – зробити так, щоб клієнт загубився у часі. Вправні голосисті гондольєри додали до нашого весільного експрес-туру місцевими казино італійського шику. Тим паче, що це було безкоштовно, адже вхід до усіх казино у Вегасі вільний. Лас-Вегас неможливо уявити не лише без казино, а й без феєричних шоу. Наприклад, в MGM Grand. Так-так, те саме метро Голден Майер, де на заставці гарчить лев. Ось так він це робить. Чи скоріше так. Так ось, у цьому готелі-казино йде шоу всесвітньо відомого цирку «Дю Солей», яке ніколи не виїжджає за межі Лас-Вегасу. Шоу «Хак». А це, щоб ви мали уявлення про костюми шоу та про те, що після одруження жити набагато веселіше. Романтичне 14 лютого завершилося усвідомленням того, що ми нагріли казино на $50 і, звичайно, дивовижним шоу фонтанів. Ось така у нас вийшла подорож. Ми полюбувалися, подивилися на дивовижне шоу фонтанів, зіграли в казино. Дійсно, виграли $50. Це трохи похвалилися, адже наша попередня гостя казала, що треба хвалитися. А для мене кожен ефір з вами як перше побачення. Тому я трошки похвалилася. А зараз прийшов час нашої постійної рубрики «Афіша дня». Разом з театром опери та балету у 18:30 ви поринете у феєрію балету. Будинок клоунів запросить вас на Коко Лямур – клоун-шоу, що створене за принципом класичного кабаре. А в театрі музичної комедії, незважаючи на лютий, ви відчуєте запах білої акації. Легендарна оперета зустріне вас зірковим складом, 6 народних артистів України та дивовижна музика Ісаака Дунаєвського, що стала визитівкою Одеси. Театр на Чайні запрошує вас познайомитися з маленьким Доні, що переміг темряву. Вистава поставлена за п'єсою Леонарда Герша «Ці вільні метелики». Вікове обмеження не молодше 15 років. А бажання маленьких глядачів у театрі «Ляльок» здійсняться у виставі «По щучьому віленню». Нагадую, що сьогодні останній день показу документального фільму про українського оперного співака Василя Сліпака, що загинув у зоні АТО. Будь ласка, не пропустіть, сходіть. Це історія про Василя Сліпака, якого, на жаль, вже немає серед живих. Коли він був малим, то пізно почав говорити, а коли почав, то зразу заспівав. Він співав вдома, співав на вулиці, на оперних сценах, на майданах, співав під кулями в окопах. Він подарував людям все, що мав: своє життя, свою любов і свою пісню. Скоро на екранах фільм «Міф». Добре,
продовжимо знайомити вас з акторами одеських театрів. Вони у нас не тільки шалено талановиті, а й дуже приємні у спілкуванні, і ви зараз цьому переконаєтеся. Сьогодні у рубриці «Обличчя з обкладинки» артистка театру «Юного глядача» Надія Машукова. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні багато говорили про любов. Як закохати у театр глядача? Як ви гадаєте? Не знаю, ну... У нас вот многие зрители ходят, наверное, в театр с детства, и есть уже какие-то такие, вот они уже врастают, и они уже знают репертуар, они уже знают всех актеров, ну как влюбить, наверное, я не знаю, нам нужно, наверное, как-то стараться дарить какой-то позитив все время, честно делать свою работу, наверное, только так. Слава Богу, если влюбятся потом, и будут всегда ходить всю жизнь потом в театр. У вас трохи легше, у вас маленькие приходят и вже звикають. Да, да. І вже всіх знають, і потім вони вже виростають. Чи багато глядачів приходить до театру, юного глядача? Ну, власне, в принципі, да. Да. Да, да. І як в останнє время, хорошо, да. Спектаклі продаються, багато зрителей. Я побачила у вас у виставі «Міщенін во дворянстві». Угу. Розкажіть, будь ласка, це новий твір у репертуарі театру юного глядача? Да, да, это новый спектакль, его поставила прекрасный режиссер Людмила Олеговна. Вот. Де відбувається дія? Це за Мольєром чи у сучасному світі? Ну, он немножко современен. Смысл остается тот же, просто в чем сдвинут акцент, в том, что, скажем так, Мещанин в нашей современной истории это такой бизнесмен среднего звена. Вот, у него есть своя пекарня, и влюблен он, ну, кто у нас графини, да, сейчас, в наше время, это звезды, да, ну, какой-то такой класс, который немножко выше, да, и к которому многие стремятся, вот, у нас Дримена, та женщина, в которую он влюблен, она у нас звезда. Ее играет прекрасная исполнительница Ляна Карева, так что, ну, приходите. Я наверняка вы видели, и очень она вам понравилась. Ну и вообще. Поэтому, да, немножко современен сюжет. А вы кого играете? Я играю служанку Николь. Служанку в доме господина Журдена, главного героя. А вот ну, такую веселую хохотушку, которая, в принципе, очень любит эту семью и хочет помочь. И тоже хотела бы выйти замуж за слугу, за Кавьеля. Но прежде всего должна дочка выйти замуж, только потом уже я. Поэтому я ну, во многом помогаю и хозяйке, госпоже Журден, чтобы осуществить свою собственную мечту. Ну, в общем... Це треба бачити. Це треба бачити. Саме головне, що атмосфера наповнена любов'ю. Ну, це Мольєр. Шутками, любов'ю, хорошим настроєнням, легкістю, да. Тому... Я трохи зізнаюся вам, у школі ми грали в якийсь фрагмент з «Міщенін во дворянстві». Я була Ніколь. О. Це так казали, я наче пригадала. Да. Я вже не пам'ятаю, що там було, але вона досить така норовиста дівчина. Норовиста, да. Норовиста. Да. Скажіть, може сказати, да, своє слово, свою правду господину Журдену, все, що на ньому думає. А в яких ролях можна побачити вас, Наді Машукову? Оце «Міщенін во дворянстві» воно чи ні? А, ви маєте в виду, що да, вот именно мене, вот, мою да, какую-то суть, да? Да, да, да. Да, в «Міщенін во дворянстві», думаю, да, там много есть чего от меня. Думаю, да. Да. Еще в каких ролях? Еще в каких ролях? Ну, в «Люкс» для новобрачных вы тоже видели, да? Да. Я думаю, там тоже много меня. Я не знаю, наверное, в каждой роли есть какой-то кусочек меня. Вот. Но есть, которые немножечко ближе, конечно, роли. Это Николь, да, близка, сейчас даже вот какие роли. Но, в принципе, «Сеньор из высшего общества» есть у нас такой спектакль. Я играю там жену главного героя Леонида Папагатта, Валерию. Тоже много чего. Тоже я, да, Надія Машукова є. Есть. Скажіть, будь ласка, а «Міщенін во дворянстві» – це дорослий репертуар чи дитячий? Ну, не для взрослих і для подростков. Стосовно ролей, у вас є роль у виставі «Каліка з острова Інішман». Да. Вона взагалі відрізняється від більшості, які ви граєте. Скажіть, будь ласка, як працювалося над ролью і взагалі чому погодилися? Почему согласилась? Ну, да. Потому что прекрасный материал, великий Макдонах такой.
не современный Чехов. Ну, потому что, вот, знаете, иногда спрашивают, какую вы хотите роль сыграть? Роль Мрии. Роль Мрии. Ну, не знаю. Я хотела бы всегда сыграть какую-то судьбу, интересную судьбу человека, сложную, неоднозначную, может быть, где-то противоречивую. Судьбу. Мне кажется, у моей героини там есть какая-то определенная судьба. Вот эта вот сестра, с которой она прожила всю жизнь, и этот мальчик, Олега, больше у нее, в принципе, ничего нету. Как работалось, интересно. Интересно. Интересно очень... Ребята все классные, которых я всех люблю. И, не знаю, этот спектакль как-то рождался. Он рождался и тяжело, но точно с огромной любовью и отдачей друг другу. Что одразу вышло друг статы... Героиня? Да. Нет. Мне казалось, что... Ну, вы видели, да, спектакль? Да, так, так, так. Был период в какое-то время, когда мне казалось, что все-таки я... больше старшая сестра, ту роль, которую играла Анечка Моргунова. Потому что я и в семье старшая, и мне какие-то вещи были понятны. Я даже у Саши Иваненко спрашивала режиссера, вот почему я именно в этой роли. Сменим его трохи. Да, мы даже был момент, когда мы пытались почитать по-другому. Ну, вот он сказал, что как-то вот интуитивно эту роль должна играть я, не знаю. Аня Моргунова була у нас в ефірі тиждень тому і, до речі, зізнався вам у коханні, що вона вас дуже любить і дуже сумує, що у вас не вийшло прийти минулої середи. І тут ви майже ось на камеру я сказала, що я передам вам це зізнання. Я теж її дуже люблю. Ось так, друзі. Тобто ви такі сестри з вистави стали сестрами у житті. Да, мені кажется, да, потому что у нас очень много общего. Анечка прекрасный человек, эмоциональный. Она человек без второго какого-то дна. Вот что думает, всегда что говорит, она понятна мне, не знаю, близка. И у нас действительно, у нас даже пап зовут одинаково, наших пап, и наших мам зовут одинаково. Бачите, які у нас актриси душевні, які вони щирі. Ви багато імпровізуєте на сцені, Надія. Буває. Скажу для наших глядачів, які, я впевнена, бачили Надію в виставі «Люкс для молодят», де вона настільки яскраво імпровізує, що навіть розколює партнерів по сцені. Чи було таке? І на що ви це робите, Надію? Я не спеціально це роблю. Мене несет просто. У мене немає такої задачі розколоти, щоб спектакль пішов непонятно куди, в яку степь. Ну... Не знаю. Не знаю, это какой-то уже такой кураж, но это такой спектакль. Они меня тоже раскалывают. Вы думаете, что только... Это когда было таки, расскажите нам. Ну, бывало, да. Да, бывало. Особенно Владимир Лилицкий, Егор Карельский. Бывает, раскалывают. То це вот такая... Нельзя говорить, как раскалывают. Это... Ну, весело. А це така невеличка у вас помста. Одну выставу вони, одну выставу ви. Это как-то все вместе происходит. И они в одной выставе. Может, вы где-то просто не заметили. Ну, просто я бачила для нашей Лилицкой, скажу, ну, была на одном из выставе, что Надія настільки яскраво втілася в образ, що Володимир Лилицкий та Ігор Карельський, вони слова не могли сказати. Якось так той сміх розібрав, що вони повернулися від глядача майже отак. І у сумній сцені я бачила, як трясуться трохи плечі і... А Надія, як то, і бров'ю не повел, і пєння продовжив. Ну, все нормально, как бы, мені не отомстили, мені вони побили мене після спектаклю. Все сказали, що я сволочь, да, ну, нічого страшного. Я була виновата. Чи ви імпровізуєте у всіх виставах? Якось такий акторський хіп. Ну, є якісь такі, ну, посерйозні ролі, там, звісно, не імпровізуєш. В дитячих спектаклях, ну, обов'язково, звісно, іноді потрібно. Чи діти вибігають на сцену, допомагають вам? Діти іноді вибігали, але от зараз вже не вибігають, а от я пам'ятаю, що я грала в спектаклі, зараз вам скажу, «Валять дурака не запрещається», я, там була така тема, що... Все взрослые должны вспомнить, как они были детьми. Я
играла такую разбойницу, которая говорит, что я в детстве я была очень вредная. Я все время кусалась, щипалась, обзывалась и дралась. И девочка прям вышла на сцену маленькая, ее никто не остановил, дала мне мандаринку и сказала: пожалуйста, не надо быть такой злой, это очень плохо. Возьми. Вот. И стало все намного легче. Так? Ну да, уже. Да, вы съели. Смотрели на девочку уже. Не, ну вот дети просто, да, их не обманешь. Вот, если... Підгодовують акторів діти. Да, да. Це добре. Ось да, бачите, да. Як зручно працювати у театрі юного глядача. Нет, весело, да. Всегда остаешься таким молодим чоловіком. Надія, я бачила у вас в Фейсбуці, у вас є фото в образі клоуна з дитячих лікарень. Да. Що це за проєкт? Що ви, кого ви відвідуєте? Проєкт називається «Не больничні клоуни». У нас є група людей, які нас обучали, ми вчилися цьому, тому що це... Ну, це певна совсем... специфіка. Да, це специфіка, да. Ну... Есть прям такая профессия, и в Киеве вот работают, в Москве уже много лет, у нас тут только вот пару лет, но мы обучались, спасибо нашим организаторам, мы работаем, специфика какая, мы работаем с тяжелыми, мы должны, ну, мы как бы ко всем деткам в палату заходят, но наша специфика работать все-таки с тяжелыми. Онкобольными детишками, которые долго лежат уже. Да. Вот. Ну, собственно... Непростая работа, но мы как-то уже привыкли, у нас тоже такой хороший сложился коллектив. Работает, мы должны всегда работать в паре. Все построено на какой-то импровизации, потому что мы должны прежде всего попадать в атмосферу этих деток, которые там лежат, и уже отталкиваться от этой атмосферы. То есть мы можем зайти, спросить, мы должны всегда спрашивать, можно ли зайти. И маму, и ребенка. Ребенок может сказать нет, не сейчас. Вот. И, ну, як взагалі да. реагуют дети? Ну, вообще, в принципе, позитивно. Ну, все равно, многие нас знают там уже, но есть же детки, которые в первый раз видят, первый раз там попадают в больницу, и, конечно, неожиданно. Сам вот факт, что в больнице ходят там клоуны. Ну, все равно какое-то вот внимание переключается. Внимание от больничной палаты, скажем, от этой всей атмосферы, от которой, конечно, никуда не убежишь. Все-таки мы должны, понимаете, мы их не лечим, мы... Переключаємо, скажімо, їх внимание. Вот в чому наша задача. Немножко переключити внимание. Чи були якісь курйозні випадки, ви можете пригадати на згадку ось, власне, коли ви були клоуни? Ну, таких клоуни. Прямо Може, курйозних. Може, також вам давали мандарини? Да, угощали, угощали. Печеньками угощали, да. А ви, у вас є якась історія, чи ви ставите питання, діти відповідають, чи вони вам щось розповідають, чи ви казку читаєте, як відбувається, чи це все дуже індивідуально? Ну, дуже індивідуально, можна просто пообщатися, дійсно, вони можуть нам щось розказати. Можем, мы часто работали, тоже был очень интересный такой опыт молча, в образе, скажем, белый и рыжий клоун. Ну, это всегда белый и рыжий клоун. Белый клоун, он такой серьезный, он все время ведет, он, не знаю, можем просто молча даже зайти в палату и там покрасить, будем тут типа, ремонт делать, вообще можно без слов все это сделать. А рыжий, он все время пытается помочь, но у него ничего не получается, может там перевернуться в ведро, там, слава богу, ведро, там, чтобы не капелись, перевернулось. Вот, можно молча, можно просто, вы можно кого? За дверью вообще вы так, поработать. Вы какой клоун, белый или рыжий? Ой, вы знаете, я, конечно, рыжий клоун. Вот, ну вот когда мы работали, мы пытались освоить то, что нам сложно, вот, допустим, белого клоуна. И мне вот даже наш преподаватель говорил, Костя Седов, что давай, давай, попробуй поработать над белым. Потом сказал, все, нет. Да, будешь рудым. Не надо, тебе не нужно. Надія, скажіть, будь ласка, на завершення залишилося 2 хвилинки. Які вистави з одеських театрів ви порадили нашим глядачам відвідати і подивитися? Музичної комедії, український театр, театр юного глядача, російської драми. Що б ви порадили? Які, на вашу думку, вистави? Ну, сейчас. Да, давайте. Да. Смотрела в украинском «Турандот». Хороший очень спектакль. Хотела бы очень пойти. Просто его очень хвалят. Да. Я не была лично на Олесю в кукольный театр. Забыла в русском театре.
по Чехову. Очень... Уездная конечно. Не-не-не-не-не. Рецепты любви. Да, мне очень понравился этот спектакль. Угу. Вот, пожалуй, на это очень хочу на Лесю сходить. Вот как... Да, к нам на спектакль. Все приходите. Приходите на Мещанина во дворянстве, на Филумена Мартурана. Очень хороший спектакль. Сеньор из высшего общества. Это вечерний. Да, дорога Памела. Да, дорогая Памела. Ночь Святого Валентина скоро будет спектакль прекрасный. Вот. Вообще, на все спектакли. Приходите, да. Друзі, вам понравится все. Ну, не відвідати театр юного глядача неможливо. Сьогодні у нас у гостях була актриса театру юного глядача Надія Машукова. Дякую, що прийшли. Спасибо. Ось такі в нас чудові актори. Вони емоційні, вони люблять своїх партнерів, люблять імпровізувати. Бачите, вже забалакуюсь трошки, бо переповнюють мене емоції. Ефір нас вийшов дуже насичений. Сьогодні ми і розбирали помилки на першому побаченні. І висловлюю своє кохання до спорту, до Одеси, до один до одного, до книжок. Сьогодні день дарування книжок, тому не забувайте про це, будь ласка, до книжкового магазину і своїм коханим близьким подаруйте гарний примірничок якоїсь історії. А наша програма майже завершена. Не забудьте увімкнути ваш телевізор завтра о 7:00. Моя колега Анастасія Рубелець розкаже вам про якісну дитячу літературу. Вона підготувала інтерв'ю з найкращим дитячим письменником світу за версією Міжнародної ради з дитячої та юнацької книги Володимиром Рудковським. А у другій частині будемо говорити про спортивне волонтерство та 23-ті зимові Олімпійські ігри, перший тиждень яких вже позаду. Друзі, на все добре, хай вам щастить, любіть один одного, любіть все, що знаходиться поруч з вами, гарного вам дня!